наші хлопці, наші герої, вони заслуговують на найкраще. А той мінімум, що ми можемо для них зробити, ту вдячність, яку ми їх несе, ми повинні це робити. Це наш обов'язок тепер як громадян нашої країни. Ті люди, які відгукнулися, ці меценати, це, я навіть не знаю, доброчинці, благодійники. Це просто люди, люди прекрасні, які не закрилися в собі, а відкрилися для інших людей. І почали творити добро. То є прекрасно, тому що ми сьогодні стоїмо на колінах перед Богом, але не стоїмо на колінах перед ворогом тільки тому, що ворог недооцінив українського народу в тому розумінні, як військових покровів. Мені такі слова колись сподобалися, ти є настільки людина, наскільки ти вмієш співчувати іншим. Дуже приємно тебе зблизька побачити тих людей, з якого завжди організувався цей проєкт. А я пам'ятаю, коли він починався, це було тільки декілька людей. Це був Руслан, це була Неміла, була Наталя, які постійно шукали цих людей, хто не буде байдужим, хто проявить зацікавленість, хто зможе чимось підтримати. І це було так стихійно, помаленьку росло, набиралась така кількість людей, але я зараз бачу, це реально надзвичайно великий проєкт. І давайте будемо запрошувати, власне, не відкладати довгий ящик, власне, Ірину з Лиханської спеціальної загальноосвітньої школи «Тарати» і запрошуємо. Є нас координатор і волонтер, також і дитина робиться, як сестра. Оксані Соловей. Є. А посередний УПП Кушнір. Відбулася зустріч власне меценатів, волонтерів, а основне бійців. Так само були присутні матері і вдови, на жаль, загиблих сьогодні героїв. І ось сьогодні ми влаштували цю зустріч, тому що вже фактично більше року працюємо. І вперше вирішили зробити ось такий варіант нашої зустрічі. Ми розробили так звані подяки, запросили бійців, і бійці мали можливість подивитися в очі і меценати в очі один одному і зрозуміти, що насправді це необхідно. І насправді цей вклад, який роблять меценати, він, можливо, і не такий значний. Його не можна прийняти з тим, що зробили бійці для нас, але все ж таки для психологічної реабілітації, для якоїсь там мінімальної фінансової допомоги – це вагомо.